Десятирічна харків'янка Мирослава Нікунурова до Тернополя приїхала разом з батьками та сестрою. Нас приютили та є де спати. Дуже велике спасибі. Мати Мирослави Катерина розповідає, у квартирі, де їх поселили, живе ще дві сім'ї з дітьми. Сюди вони заселилися 27 лютого. Ми проїхали великою компанією, також сім'ї з дітьми, ми їхали кортежем, щоб не загубитися. Нас зразу прийняли і кормлять нас дуже смачно, поселили. Що могли, приобрели, на чому спати, спали і на матрасі. Людям велике, велике спасибі. Тернопіль – дуже гарний город, люди дуже добрі. В іншій квартирі одеситка Тетяна Міюс розповідає, коли розпочалося повномасштабне вторгнення російських військ в Україну, поверталася додому з Івано-Франківська. Жінку прихистили в Тернополі. Вона показує, як облаштувалася в кімнаті. Все дали постіль. Вон подушку, все. Маю пододіяльник, одіяло, молитовники є, молюсь, читаю, щоб вже закінчилася ця війна, щоб це було все тихо, мирно. У нас на землі всім діткам і людям, всім, щоб було мир на землі і все. Бо це саме головне, з Богом живу, ось молюсь день і ніч. Люди з областей, де тривають обстріли, зможуть жити в цих квартирах до закінчення війни. Забудовники за житло грошей не беруть, каже ріелторка Марія Хомин. Тут все безкоштовно, навіть комунальні платежі. Наші хлопці, які є власниками цієї будівлі, того приміщення, вони, напевно, що як ніхто з перших зрозумів, що це біда. Це біда. І люди не всі приїхали. Тут зараз же почали облаштовувати, там хтось докупили в епіцентрі якусь полочку і так далі. Це була просто пуста квартира. Тут взагалі нічого, тут плиточка була на землі. І все. І люди зрозуміли, що отих пару тисяч гривень, які вони мають в кошельку, це певно, що все, що вони могли взяти. І тому вони вирішили, що хай би, я кажу, ну я так і говорила, кажу, давайте ми пофотографуємо показники лічильників. Ну, бо тому що тут електроопалення, ви розумієте, що воно. Мотає, і батареї висять, і бойлери, та все ж дуже дорого зараз обходиться. Місяць часу люди проживають. Мені сказали, цього не треба робити. Розберемося, мені сказали хлопці. Також, каже Марія Хомин, людей з областей, де тривають обстріли, які живуть у цьому будинку, ресторатори міста безкоштовно забезпечують обідами і вечерями. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.